На запрошення голови регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадія Гуфмана до Дніпра завітав євродепутат та відомий політик Словаччини Мирослав Радачовський. Каже, не міг не приїхати, бо про форсування Дніпра у 43-му багато чув ще з дитинства. Його батько був активним учасником іноземного антифашистського супротиву та брав участь у боях за Київ. За роки війни отримав 12 поранень і відзначав славетну перемогу у Празі. У нього була награда, хрест Богдана Хмельницького, и он всегда, как мальчику, мне об этом говорил. Он говорил о своих друзьях, о русских, украинских, узбеках и всех. Говорил о том, как они воевали. Мирослав Радачовський вважає, у його країні переможців у війні над нацизмом шанують більше, ніж в Україні. Зі свого боку, Геннадій Гуфман з ним сперечатися не став. Переконаний, у нас часто історичну правду підмінюють політичними інтерпретаціями, тому і ставлення до історичних подій змінюється. Аби українці не забували минуле, за підтримки голови регіональної партії організації ОПЗЖ Геннадія Гуфмана нещодавно створили кінострічку про початок війни. Кожна країна, кожне государство, кожен народ, тобто как бы должен говорить о той війні, в першу чергу, в якій він прийняв участь. Да, і якщо ми розуміємо чітко, що ну, для нас, для нашої країни, для нашої родини, це почалося 22 июня, як Велика Отечественна війна, закінчилась 9 мая, як победа в Великій Отечественній війні, то ми не повинні там заміняти, підміняти історію, давати це робити другим. Забуваючи про одну війну, не уникнути іншої, вважає Мирослав Радачовський. Він зазначив, у його країні Словаччині вільно розмовляють різними мовами, а завзято борються лише із корупціонерами. До того ж, роблять це успішніше, ніж в Україні. Ми кожен рік слышимо, що ми стремимося в Європу. Да? Так давайте да, і в Європу стремитися тоді теж настоящий, не придуманий якийсь образ, де дійсно люди мають можливість говорити на рідному язикі, де СМІ можуть доносити інформацію на тому язикі, на якому люди хочуть його слышать. Депутат Європарламенту Мирослав Радачовський розповідав про власну країну, батька та військовий подвиг слов'янських народів у боротьбі з нацизмом з великою шаною. Голова обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман зазначив, в Україні треба повертати народну пам'ять. І зі свого боку для цього роблять чимало. Щорічно 9 травня відзначають День перемоги та дякують за життя воїнам-визволителям, яких вже залишилося мало. Кажуть, лише пам'ятаючи минуле, можна будувати гідне майбутнє. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».